Вітаю! В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. Люстрація. Зараз про неї вже якось всі підзабули, але після революції у 2014 році це був масштабний, гучний процес. Багато людей при цьому вважають люстрацію провальною. Я з цим не погоджуюсь. Я б радше дав їй характеристику «могло бути й краще». Тому що дійсно відсіяти тисячі чиновників адміністрації Януковича, причому чиновників керівної ланки, це непоганий результат. Просто це тисячі з сотень тисяч. Але зараз ті, хто попали під люстрацію, вибачте за кліше, беруть реванш. Перший випадок – поновлення люстрованого прокурора на посаді через суд. Причому там всі погоджуються. Так, за законом він мав бути люстрований. Але просто суддям не подобається цей закон. А далі Максим Опанасенко додасть абсурду і розповість, що прокурору ще й зарплатню виплатять за всі пропущені роки. 1 грудня 2013-го. Київ. Банкова. Перша масштабна сутичка активістів Євромайдану з силовиками. Мітингувальники відступають. Бійці спецпідрозділу атакують і затримують. Один із затриманих – Владислав Загоровко. На той момент водій з Броварів. Нині боєць АТО. Положили обличчям на підлогу. Я не знаю, чоловіка 3 чи 4 підійшло і почали дубинками, ногами, руками, хто чим мог бити. Пошкодили мені багато чого. Ребра зламали там. Від ударів Владислав отримав серйозну травму ока. Але замість лікарні прийшла черга звинувачень. Заходить слідчий і дає мені отаку пачку свідчень того, що я на Майдані роздавав там прапори, закликав до звалення режиму, там чуть ли не гранати у мене були. Протокол допиту составили і хотіли, щоб я підписав. Я відмовився. А за кілька днів прокурор запропонував Владиславу угоду – визнати себе винним в обмін на штраф і свободу. Всі були проти, і дружина моя проти була, і адвокат проти, щоб я підписував. Перемагають обставини. Дружина Владислава потрапила до лікарні. Вдома – діти. Він не міг далі сидіти за ґратами. Папери він підписав. Він знав про те, що дружина була моя в лікарні, і знав мої умови, і на це, в принципі, і давив. Прокурор, який прийшов до Загоровка з угодою – Олександр Кузьменко. Він – син колишнього нардепа від «Батьківщини» Петра Кузьменка, що у 2010-му перейшов до регіоналів. В органах прокуратури почав працювати у 2004-му. Під час Революції Гідності опікувався Печерським районом Києва. Одразу після Євромайдану Кузьменка перевели працювати в Одесу. Там же через рік його наздогнала люстрація. Як я вважаю, я був незаконно звільнений з посади прокурора Приморського району. Протягом наступних 3 років екс-прокурор отримував адвокатський статус, відкривав власне бюро, жартував над майданівцями, вітав генпрокурора-втікача Віктора Пшонку з днем народження і ностальгував за роботою в прокуратурі. Все це можна знайти на його Фейсбуці. А ще активно судився через свою люстрацію. Перша інстанція винесла рішення, якою не розділила мою точку зору. Тобто вона вказала, що я був звільнений законно. Я подав апеляцію. У квітні цього року Одеський апеляційний адміністративний суд прийняв історичні рішення. Кузьменка поновили на посаді. І не просто поновили, але й постановили виплатити йому всю зарплатню за 3 роки вимушеного прогулу. Це майже 300 тисяч гривень. Але найбільший плюс для прокурора – скасування заборони 10 років займати посади в держустановах. У департаменті з питань люстрації Міністерства юстиції кажуть, Кузьменко – перший поновлений після звільнення, хоча повністю підпадав під люстраційні критерії. Рішення апеляційної інстанції щодо поновлення, воно викликає дуже багато питань. У нас теж. Їдемо в Одесу, аби їх поставити. Поновлювала Кузьменка на посаді колегія суддів Одеського апеляційного адміністративного суду. Серед них Олександр Кравець та Степан Домущі.
Суддя Домущі каже, поновив на посаді прокурора, бо вирішив, що закон про люстрацію неконституційний. На цей час в новій редакції Кодексу адміністративного судочинства є така норма, яка дозволяє суду, якщо він дійшов висновку, що закон є неконституційним, не застосовувати його. Суддя Кравець теж каже, все було в межах закону. Тільки працювати на певній посаді, навіть недостатньо для того, щоб підпадати під критерії люстрації. Це думка Венеціанської комісії. От тільки Конституційний суд не визнавав закон про люстрацію неконституційним. Він ще взагалі не дав люстраційному закону своєї оцінки. Відтак, аргументація поновлення люстрованого прокурора доволі суб'єктивна. Поновлений на посаді прокурор Кузьменко в Одеській прокуратурі ще не з'являвся, а от у Києві проводить час не лише за постами промайданівців і вітаннями Віктора Пшонки. Ось Кузьменко хизується у соцмережах ягуаром і покладеною за 200 км на години стрілкою. Та світлинами із заміського маєтку. Офіційно ані ягуару, ані будинку у прокурора Кузьменка немає. Вони записані не на нього, а на Ірину Кузьменко. Про цю жінку прокурор не згадував у своїх деклараціях, але раніше був зареєстрований з нею в одній квартирі. Це закрите котеджне містечко у Блиставиці, що під Києвом. Ось маєток, записаний на Ірину Кузьменко. Пейзаж дуже схожий на той, що зображений на фотографіях прокурора. І авто, і будинок з'явилися в жінки влітку 2015 року, ледь не одразу після люстрації Кузьменка. Все це могло б стати додатковим аргументом для суду, рішення якого про поновлення нині виглядає все більш неоднозначно. Сам Кузьменко пояснює це так. Станом на останній момент декларування ця інформація не підлягала декларуванню. Рішенню суддів може бути й інше пояснення. Минулоріч Кравець і Домущі подавали свої кандидатури на посади суддів Верховного суду, але наштовхнулися на детальну перевірку активістами. Громадська рада доброчесності підготувала висновки і по Кравцю, і по Домущі. Обидва, за думкою громадської ради, не відповідають критеріям доброчесності та професійної етики. Претензій було чимало. Леонід Маслов – член громадської ради доброчесності, який готував висновок по Кравцю. Маслов каже, до судді багато питань через майно. Людина, яка отримала житло, проживаючи в будинку з 450 квадратних метрів, отримала житло як така, що потребує поліпшення житлових умов, і одразу ж приватизувала і продала це житло за рахунок держави, тобто за рахунок всіх нас, платників, податків. При цьому суддя з дружиною і матір'ю володіє, наприклад, ось цими кількаповерховими будинками на Люстдорфському шосе. У власності родини також дві чималих будівлі в будинку відпочинку біля моря на вулиці Дача Ковалевських. І щонайменше 3 авто – Hyundai Sonata, Hyundai AX35 і Volkswagen Touareg. Маслов каже, суддя або його родина щось приховують. Як він утримує це майно разом з мамою? Питання до Домущі схожі. Та найголовніша претензія стосувалася одного з майданівських рішень. Кравець і Домущі у 2013-му лишили без задоволення апеляцію по фактично забороні Євромайдану в Одесі. Тоді суд першої інстанції заборонив мирні зібрання в Одесі наприкінці 2013 року. На це рішення була подана апеляція. Вона потрапила до Домущі і Кравця, які лишили її без задоволення. Тобто лишили рішення про заборону зібрань в силі. Ті вимоги, що були заявлені в апеляційній скарзі, на підставі яких просив апелянт визнати нечинним рішення, звертаю увагу, не скасувати, а визнати його нечинним, таких підстав в законі не було. Тому й ми відмовили в задоволенні клопотання. Тобто ми не могли вийти за межі вимог. І тут, бачите, тобто я розумів, що може є
там певні ризики і питання було вирішено невдало, так скажемо. Але ж з приводу розгляду процесуального питання, ну, я повинен був робити як фахівець з галузі права. І якщо у суда не було повноважень для визнання постанови нечинною та закриття, суд мав відмовляти. Судді, які закрили очі на заборону мирної акції протесту і не пройшли перевірку Ради доброчесності, звільняють від люстрації прокурора, який займався справою майданівця. Звільняють з особливим цинізмом, бо їм здається, що закон про люстрацію неконституційний. У департаменті люстрації кажуть, Кузьменко перший, але може бути не останнім. Перший, хто виграв, однак позовів прокурорів в судах достатньо. Просто одні по одним ще немає рішення, а одні зупинені до рішення Конституційного суду про очищення влади. Скільки взагалі зараз в впровадженні департаменту таких справ? Впровадженні тільки департаменту більше 60 справ щодо оскарження взагалі застосування закону України про очищення влади. Олександр Кузьменко каже, що дуже задоволений поновленням. Щоправда, на роботу вертатися поки не збирається, але вже думає про майбутнє. Станом на 18 травня 2018 року мною прийнято рішення не вчиняти жодних активних дій щодо виконання рішень суду. Я не претендую на посаду в будь-яких державних органах України, знову ж таки, з огляду на ситуацію в Україні, що має місце сьогодні. Разом з тим я не виключаю, що якщо в державних органах будуть працювати особи, які імпонують мені за своїм стилем управління, роботи, підходом, я, можливо, буду просити приєднатися до тієї чи іншої команди. Закон про люстрацію, попри свою недосконалість, відсіяв тих, хто вірою і правдою служив оточенню колишнього президента. Зокрема, караючи активістів за участь в акціях протесту. Тепер вони беруть реванш.